Ось такий законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. В ньому нардепи пропонують скасувати святкування 8 березня, 1 та 9 травня. Метою законопроєкту є усунення спадщини колоніального минулого в культурному житті та побуті, очищення державного календаря від нав'язаних минулим дат. Ухвалення законопроєкту надасть змогу посилити власні українські традиції та відчуття патріотизму серед громадян України. Замість скасованих пам'ятних дат депутати пропонують запровадити нові. Отже, пропонуються три нові свята. 25 лютого – День української жінки, у день народження – Лесі Українки. В другу неділю травня – День матері, а 9 березня – Шевченків день на честь великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. До пропозиції скасування дніпряни ставляться неоднозначно. Ну, треба позбуватися всього цього. Я вважаю неправильно. Чого? Того, що одне другому не поміха. Скасувати 8 березня, 1 і 9 травня. Вважаєте, треба, не треба? Треба, треба. Я вважаю, що це обов'язково. Ми строїмо свою країну. Я вважаю, що якщо людина хоче святкувати це свято, нехай святкує, аби народ і держава були об'єднані. Історики розповідають, Міжнародний жіночий день зародився 1857-го в США. Тоді тисячі працівниць текстильних фабрик вийшли на страйк, вимагаючи рівних прав із чоловіками. У Європі ініціативу підхопили на початку 20-го століття. Тоді закріпилася традиція відзначати день саме 8 березня. На свято ж його перетворили у Радянському Союзі після Другої світової. Величезні демографічні втрати. Треба було створити умови для того, щоб жінки народжували дітей. І тоді якби акценти були переставлені. І з'явилось таке більш відношення до цього свята, як до свята жіночності, до свята весни. 1975-го Міжнародний жіночий день закріпили на рівні ООН, але нині його майже не відзначають ані в США, ані в Європі. Можливо, Італія, і тут трошки не так, як ми. Більшість країн Європи святкують День матері. День праці ж доволі криваве свято. Також почалося із мітингів у США 1 травня 1886 року. Мітингарі кинули бомбу в поліцію і вбили 8 офіцерів поліції, було десятки поранених. День швидко прижився у Європі через тодішні важкі умови праці. На теренах СРСР його також зробили святом, називали спочатку Днем інтернаціоналу, потім солідарності трудящихся. Всі працівники будь-яких сфер повинні були виходити на загальні демонстрації. Причому це було обов'язково, це було примусово, ну, певним чином залякували. Що ж до 9 травня? Після того, як фашисти вже капітулювали 8-го, Сталін змусив підписати німецьке командування ще один акт на день пізніше і кардинально змінив сенс дати завершення Другої світової. В Європі з самого початку це було День пам'яті, і акцент ставився на вшануванні пам'яті загиблих. А в Радянському Союзі акцент ставився на святкування. Це от був пафос, це культ перемоги. А ще саме День Побєди росіяни зробили складовою інформаційно-ідеологічної війни. В Україні ж від 2015-го відзначаємо День пам'яті та примирення 8 травня. Наразі законопроєкт про скасування свят має розглянути профільний комітет і тільки потім за нього голосуватимуть депутати. Чи вистачить голосів – питання, адже більшість ініціаторів не з провладної партії. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.